Вітаю вас на фабриці новин. Я Ірина Каблучко, і з нами в ефірі Сергій Гайдай, колишній очільник Луганської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, слава Україні! Героям слава, вітаю! Одразу кілька натяків на переговори з ворогом просочилися останніми днями в інформаційне поле України. Спочатку від президента Турції пана Ердогана, потім китайський спецпредставник Лі Хуей, і от з останнього папа Франциск, незважаючи на те, що інтерв'ю це було взято десь в лютому, але от саме зараз ми почули деякі його заяви про білий прапор, який мала би підняти Україна. На вашу думку, це збіг чи спланована кампанія? Я впевнений, що це спланована кампанія. Нічого випадкового тут немає. Звісно, що спецпредставник Китаю, там в них взагалі власна історія, тому що Китай хоче бути таким володарем всієї планети, і плюс треба віддати їм належне, а вони не планують там це зробити за рік чи за два. В них взагалі, мені здається, що короткострокові плани це такі там на 50 років, нас це не влаштовує. Ми хочемо жити тут і зараз, і навіть в мирні часи все одно щось запланувати на там 20, 30, 40, 50 років, та ну ні. Ну де українці б терпіли б це, вони б виходили, вже перекривали дороги. Для них це абсолютно нормально, вони планують там на сторіччя вперед. І давайте навіть їх вислів згадаємо, що якщо довго сидіти на берегу річки, то ми побачимо врешті-решт труп нашого ворога. Можливо, для Китаю з його там тисячорічними там історіями, взагалі, от скільки вони існують з традиціями, ну ментально це підходить. Нам абсолютно ні. І ми побачили дійсно оцей ваяж китайського представника. Тут ще треба все ж таки робити таку поправку на те, що ну от вони побачили, що є певні проблеми в нас, тобто перебої зі снарядами, з ракетами, можливо, десь ППО, і можуть десь підтиснути для того, щоб ну, отримати так само певну свою вигоду з переговорів, в яких вони будуть приймати участь. А ми розуміємо, що їх мета, ну це в майбутньому це обов'язково забрати Тайвань, ну і плюс у сусіда відкусити там певні такі цікаві шматки території. Що стосується Турції, ну тут давно Ердоган пропонує свій майданчик, ми пам'ятаємо, і були стамбульські домовленості, але тиснути на нас тут такого тиску не буде. А папа Римський, ну, на жаль, це мені, знаєте, нагадує ситуацію з Міжнародним Червоним Хрестом або Організацію Об'єднаних Націй. Тобто абсолютно інфантильні якісь заяви, нема ніякої конкретики, нема засудження військових злочинців. От тут всі піднімайте білий прапор. Ну, вдарили по одній щоці, підставте іншу. Ну, вибачте, але в нашому випадку вдарили по щоці, там нам треба відрізати все ворога, щоб йому потім не те, що не хотілося вдарити по-друге, а взагалі агресія не виникала в тих місках. Ну, треба розуміти, що Росія цим користується, шпигунів в них достатньо, консерв так званих в них достатньо, гроші вони вкладають величезні. І давайте згадаємо, пару тижнів тому оприлюднили інформацію про одного з сенаторів, в передвиборчу кампанію якого фінансувала фірма, бенефіціари якої, в принципі, росіяни, там двоє. І я впевнений, що якщо хтось врешті-решт проведе там величезне якесь розслідування, то багато такого вилезе. Людей гроші ламають, міняють, змінюють погляди. Той самий Орбан, якщо залізти в інтернет і подивитися, що було пару десятків років тому, то він агресивно взагалі висловлювався проти Путіна. Що на сьогоднішній день? Найкращий друг. Бо сидить на трубі, отримує дешевий газ, дешеве пальне, цим користується. Ну і звісно, що він буде
ярий прихильник Путіна і путінського режиму. Тому все це вкупі те, що відбувається зараз, це, я впевнений, що сплановані певні акції, які потім от дають отакий негативний результат. Але я думаю, що певні європейські лідери їх вже не переконати. Вони вже відчули оцю війну, що вона може бути зовсім поруч, що вона дійсно може загрожувати безпосередньо їх країнам. Тому я впевнений, що найближчим часом ми, ну, можливо, і десь не побачимо публічних якихось речей, але на фронті це відчується. Про фронт зараз ще поговоримо, але от якщо зупинятися на персоналі Папи Римського, ну, треба говорити чесно, що на сьогоднішній день серед католиків десь там рахували 1,3 мільярди мешканців планети, тобто його слова можуть впливати на світогляд 1/6 частини населення. І от в цьому контексті наша українська греко-католицька церква могла би, ну, напевно, стати опонентом папи для цієї аудиторії. Як ви оцінюєте їхні заяви? Вони є достатніми? Хотілося б голосніше їх почути, і я впевнений, що наступний тиждень от якраз буде більш-менш вирішаючим. Тобто, можливо, ми почуємо в деяких громадах, в областях, ну, там, по їх там парафіям, певні якісь заяви, не дивлячись на те, що дійсно для них Папа Римський – це, ну, велич, дуже потужна і авторитетна фігура. Але навіть той Папа Римський, який зараз є, неодноразово він вже десь виправдовувався чи казав, що, ну, там мої слова там невірно там сприйняли, перефразували, ну, щось на кшталт такого. Але, ну, про переговори, він говорив про переговори. Спочатку йому адресували, що він сказав капітуляція, бо білий прапор, це якби здатися, підняти ручки вгору. А потім Ватикан офіційно розтлумачив, що це стосувалося переговорів, але все одно це про переговори на умовах Росії, ну, якщо наразі ми говоримо про переговори. Ну, звісно, ніколи ми не погодимось на переговори на умовах Росії, тому що, ну, це просто здати країну і все. Це віддати наші області. Я навіть в поганих снах якихось не можу уявити, як ми можемо віддати наші території. Давайте просто навіть візьмемо Донецьку область, яка теоретично, ну, на яку зазіхають росіяни. А частина Донецької області, там проживають українці, і вона під контролем України. Нам що, вивезти війська? Як це буде? Це зрада наших людей? Ну так окей, через півроку вони підуть просто далі. І ми це всі розуміємо, чудово розуміємо. Якщо хтось не розуміє, але не хоче в це вірити, або хоче вірити в якісь там кращі там моменти, то, ну, ми вже на собі переконалися, що такі росіяни, що такі їх обіцянки і як з ними мати справу. Якщо Папа Римський хоче торгувати територіями, нехай він територію Ватикану просто запустить туди Кирила, поділиться з ним своїми там хоромами. Ну, тут дуже скромно буде для Кирила, бо він до цього аскетизму не звик. Але, тим не менш, він буде задоволений, що в нього буде така дача. Нехай переговори проводить і віддає свою територію. Ну, це просто смішно, бо ми так точно на це не підемо, і я впевнений, що нас ніхто взагалі не зрозуміє. Ні всередині країни, ні наші сусіди найближчі, які нам допомагають, які готові зараз все просто віддавати, щоб ми зупинили ворога саме на території України. Давайте просто заяву Данії згадаємо, яка сказала, що взагалі всю артилерію готова нам віддати, аби тільки допомогти, щоб на фронті змінилася ситуація. От ви згадали, що європейські лідери не сильно зараз вже включаються в такі заяви, як папи, наприклад, або Ердогана.
Але на днях віце-спікер парламенту Словаччини, і він же одночасно лідер словацької національної партії Андрій Данко, зробив таку теж дуже резонансну заяву для радіо, що Росія не є агресором, а лише відстоює свої інтереси у війні з Україною. І я нагадаю, що це Андрій Данко, чи Данко, не знаю, як правильно, може поправте мене, він був єдиним європейським лідером, який відвідав парад, військовий парад в Москві в 19-му році на 9 травня. І я так подивилася оцю національну партію, її шлях в парламенті. Цікаво, що в 2020 році вони не отримали жодного мандату, тобто вони не були представлені в парламенті. А в 2023 році вже, коли в Україні тривала повномасштабна агресія, вони отримали аж 10 місць, і от він став такий проросійський політик, віце-спікером парламенту на хвилиночку. Чи пов'язані ці процеси в Європі, що от такі проросійські націоналісти отримують більше місць, і, до речі, і ліві проросійські сили також, як Фіцо, отримують більше місць саме після повномасштабного вторгнення Росії в Україну? Так, Росія вкладається в фінансування партій, і їм зараз взагалі дуже легко, тому що, або набагато легше, ніж було раніше. Чому? Тому що всі складнощі, пов'язані з економічними кризами, з ковідами, з війнами, з різними викликами, які є там і навіть і природніми, це все призвело до того, що люди готові знову повірити популістам. Популісти обіцяють все. Ми все повирішуємо. Фермера мітингують, окей, фермера, ми вам дамо пільги, будемо там виплачувати якусь фінансову допомогу, чи можливо звільнимо там від податків. Вчителя, добре, ми там з вчителями так само розберемося, будемо їм піднімати там зарплату і так далі. От все, що стосується соціальних проєктів, пенсіонерам знижимо там вік пенсійний, піднімемо пенсію, людям з інвалідністю так само будемо платити якісь там окремі пільги. Тобто все те, що дуже приємно слухати, особливо людям, які, ну, не дуже розуміються в процесах макроекономіки своїх країн. Нереально виконати всі ці обіцянки популістів, але їх все одно говорять про них, до речі, вслух їх просто в голос обіцяють людям, і вони готові піти, повірити. Популістам все одно, що вони сьогодні будуть обіцяти. Їм головне, ну, дірватись просто до влади, буквально там на скільки там термін, 4-5 років, для того, щоб отримати цю владу. Далі вони вже вважають, що вони її просто не відпустять. Або 5 років їм вистачить для того, щоб просто збагатити свої, там навіть не партійні, а всі свої забезпечити амбіції, збагатити свої там кишені, свої рахунки і так далі, і тому подібне. Всі чітко за 2 роки зрозуміють, що це все, ну, балачки порожні абсолютно, бо макроекономіка так не працює, і не можна просто десь направо-наліво пороздавати гроші, бо країни просто стануть, вони повмирають, я маю на увазі економічні процеси, вони просто стануть. Але людям це зараз подобається. І от якраз проросійські лідери готові на це йти, готові це все обіцяти, аби тільки їх обрали. От вони потрохи і отримують ті голоса, які, ну, їм не вистачало, або які їм потрібні для того, щоб заходити в різні парламенти. Тому це такий виклик не тільки для там Словаччини окремо, чи там іншої якоїсь країни. Це виклик в багатьох країнах буде. Бо ковід був всюди, економічна криза була всюди, виклики, пов'язані з війною, так само всюди. Ну, слухайте, пообіцяти в якомусь регіоні, в якійсь країні, що так давайте ми з Путіним сядемо, домовимось, і все буде нормально. Та люди там не дуже розбираються в процесах, на жаль, що відбувається в нас в Україні. Вони не переживають це, їм це, ну, невідомо, що тут насправді відбувається. Вони щось там бачать по телевізору, десь до них, і можливо, і інтернет, російські канали пробиваються. Тому, на жаль, інформаційна обізнаність про
реальні процеси, от пов'язані з війною, і що, чому вони почались, як це відбувається. Комусь не цікаво, а в когось просто цього немає. А росіяни вкладаються в пропаганду дуже-дуже потужно. Ну і от і вилазять такі консерви, які готові потім наративи російські розповсюджувати постійно. Мені, знаєте, цікаво було би подивитися на цю проблему ще під іншим кутом. Навіть не чому люди голосують і обирають такі сили, проводять їх в парламент, у владу, а чому вони такими стали. Бо ми можемо спостерігати, що переважно в Європі крайні ліві і крайні праві, які, ну, очевидно, абсолютно є непримиримі в своїй філософії, світогляді політичному, але при тому вони частіше, переважно, є проросійськими. Чому так сталося? Тому що це ті сили на краях оцієї палітри градієнтів, які фінансувалися Москвою? Москва, ну, тут як фундамент, як основа, як база, треба брати просто за константу, що Москва постійно працює в цьому напрямку, в напрямку фінансування партій різних, в напрямку просування своїх наративів. Це от, будемо так говорити, це аксіома. Так і є, дійсно. З іншого боку, ну, на жаль, є такий вислів, що хороші часи народжують слабких людей, слабких лідерів. От Європа перебувала в хороших умовах, в таких теплічних, дуже довгий час. І вони реально всі розслаблені. Вони такі толерантні, вони дуже повільно приймають якісь рішення, вони, давайте згадаємо про ті всі занепокоєння щодо там анексії Криму, занепокоєння щодо тимчасової окупації частини Донецької, Луганської області, а давайте ми допоможемо колаборантам щось там, а давайте ми привеземо на окупованій частині гуманітарну якусь допомогу, а в цей час для того, щоб отримати там, я не знаю, якийсь мільярд Україні, то це дуже-дуже довго буде прийматися рішення, будуть висуватись величезна купа якихось умов. От, на жаль, хороші часи народили слабких лідерів. Зараз ми або побачимо народження якоїсь нової потужної коаліції всередині Європейського Союзу серед оцих країн, або ми побачимо, ну, умовне падіння Помпеї просто, бо цей російський вулкан, це така навіть не надприродня, надприродня просто катастрофа агресивна, вона захлине просто Європу. Ну, є певні надії на те, що зараз, сподівання, що зараз, ну, нібито так збоку ми бачимо, що Макрон намагається стати от кимось таким, хто хоче об'єднати певні країни і потім кудись там рухатись. Ну, побачимо, бо, чесно кажучи, на сильного харизматичного лідера, ну, як, це моя думка, сорі, особисто, він так не зовсім виглядає. Ну, амбіції є в усякому разі. Тоді рухаємося, пане Сергію, до ситуації на фронті. Були повідомлення протягом тижня, що минув, що стало трошечки легше з снарядами. От які ключові тенденції ви бачите на фронті за цей тиждень? Зупинено потужне наступальне оце угрупування. Частину втратили вони, чергову частину свого угрупування на Авдіївському напрямку. Було намагання зосередитись на різних напрямках, тобто там Лиманський, Сватово, Куп'янськ одночасно на час ВІАР, але зрозуміло, що потенціалу в них не вистачає. Сили оборони тримають там позиції, все нормально. Плюс, про те, що ви вже сказали, дійсно з'явилась нарешті якась частина там снарядів. І це дуже допомагає. Вони зараз будуть зосереджуватись, все одно наступи тривають. Тобто нема такого, що все, вони зупинились, побігли там в бік Часового Яру і все. Ні. Напевно, основний, ну, пріоритет – це дійсно Часів Яр, але Куп'янськ залишається напрямком, куди постійно намагаються
тиснути ворог, і постійно йдуть там наступи. Серебрянське лісництво, Луганська область так само залишається постійно територією, яка найменше залишилась там Луганщини, 10 населених пунктів, тому вони вважають, що вони дотиснуть оці 10 населених пунктів, щоб вийти на адміністративні кордони Луганської області. Таку задачу Путін ставив давно. Ну, а Часів Яр – це окрема історія, це вже просто як в пріоритеті зараз номер один. В нас реально з'явилась якась кількість снарядів, але з не дуже хороших таких новин чи тенденцій – це те, що пам'ятаєте, за декілька днів більше 10 літаків, 13, мені здається, позбивали там наші ППО. І от була така пауза певна в використанні авіації, то зараз повертається вона назад на фронт. Російська, маю на увазі, і вони використовують новітні вже крилаті авіабомби, і вже і там касетні, і тобто не сидять вони на місці, модернізують і свої крилаті авіабомби, і ризикуючи пілотами і літаками, літаки то таке, то в них є. А от пілота, знаєте, за місяць, за два не навчиш користуватись там бомбардувальником чи там винищувачем. Тому ризикуючи цими пілотами, все одно вони зараз почали вже використовувати після тої паузи. Ну, сподіваємось, що той умовний блукаючий Петріот, як його називали, чи просто хороша робота наших ППОшників, зараз знову порадують нас, всіх українців, збиттям літаків російських. Пане Сергію, а от ви згадали Часів Яр, що зараз після Авдіївки це така мета номер один. Куп'янськ, зрозуміло, це логістичний вузол. А чому Часів Яр такий важливий для росіян? Там так само тактичне, хороше. І з позиції логістики так само, от в плані там укріплень, в плані напрямків різних, де можна зробити умовно наступний такий плацдарм для наступу, для руху далі. Недаремно в нас там були командні центри в свій час. В нас там, в принципі, штаб знаходився колись там. Тож розглядають його дійсно от як номер один в пріоритеті зараз. Хоча, як завжди, знаєте, може бути наступ постійно на часік, а десь підтягнуть резерви і знову зможуть накатуватись хвиля за хвилею на Куп'янському напрямку, для того, щоб просто м'ясними штурмами дотискати і заходити в місто. Але, знаєте, якщо просто проаналізувати останній рік, втрати їх в солдатах, в техніці, само собою, але от саме в солдатах, і термін, скільки їм знадобилось для того, щоб пройти там, для початку давайте візьмемо там Бахмут як місто просто укріплення, потім Авдіївка як місто укріплена, то якщо вони так будуть далі рухатись, то вони, якщо візьмуть ще один-два таких по розмірам більш-менш таких населених пунктів, то вони взагалі втратять можливість рухатись далі. Вони просто втратять сотні тисяч людей на двох-трьох ще містах і можливість якесь створити ще бойове угрупування ударне, на це вже потрібен буде час і не два місяці, бо за два місяці не підготуєш солдата. Тому побачимо, як далі будуть розвиватися події. Ми всі зараз максимально, там всі волонтерські рухи, максимально просто такими партіями веземо на фронт дрони різного гатунку, це FPV-шки, мавіки, там БПЛА якісь розвідувані, ті, які скидають там боєкомплекти, і в тому числі одразу засоби боротьби, тобто репки, так само різного абсолютно гатунку, різних фірм, компаній, головне, щоб захистити наших куполами на всіх напрямках. Будемо сподіватися. Тим часом міністр юстиції проанонсував, що на наступному тижні в парламент буде поданий законопроєкт про мобілізацію засуджених.
дискусія про це вже, в принципі, достатньо давно триває. Які переваги і які ризики ви бачите от щодо такої ініціативи? Якщо градація буде тих, кого можна допускати на фронт, ну, по-перше, це ж буде мобілізація добровільна в будь-якому випадку, бо засуджену людину примусом відправити на фронт ну, не можна. Але якщо дадуть можливість добровільно їхати на фронт, але зробити певну градацію, тобто це не стосується вбивць, там тих, хто гвалтував, там щось пов'язане зі злочинами, з дітьми. Ну, тобто є певні категорії, яких не при яких там не можна буде там прийняти в законопроектах, не можна буде відправляти на фронт, то, ну, в принципі, це мобілізація ще декількох там десятків тисяч бійців. Не бачу тут ніякої проблеми, особливо якщо ставити по пріоритетам в першу чергу там, до прикладу, військових або з правоохоронних структур забрати людей, ну, тобто тих, хто знає, що таке зброя, може з нею поводитись. То ці люди в дуже короткі терміни можуть пройти підготовку і бути абсолютно нормальними бойовими одиницями і на фронті можуть себе привести. Єдине, що ну, треба чітко прописати, хто може їхати, які терміни вони мають відслужити на фронті для того, щоб списали з них там оці їх строки ув'язнення. Ну і все, і поїхали. Ну, от поки з тої інформації, яку озвучив пан міністр, йшлося про те, що не будуть допущені до мобілізації люди, які засуджені або за злочини проти державності, або за якісь військові проступки, дезертири, ті, хто порушив військову дисципліну. Це за бажанням військових. Від них йшло бажання, щоб таких людей не мобілізували. А от тих всіх злочинів, про які ви згадували, поки такої інформації не було. Може, це не було публічно просто сказано, але я зовсім не уявляю собі, як в якійсь роті будуть разом тримати зброю ну, наші люди військові звичайні, або військові, або цивільні, яких мобілізували, і поруч людина, яка зґвалтувала там трьох жінок. Ну, ні, з цього не буде толку ніякого. Дивіться, росіяни з цих злочинців роблять м'ясні такі підрозділи, от Шторм В, Шторм З, їх просто відправляють на убой. Давайте цифри згадаємо. Бахмут – десятки тисяч, Авдіївка – десятки тисяч. Це якраз як м'ясо використовувалось росіянами, і вони їх просто утилізували. Ну, в нас трохи інакша ситуація. Ми, по-перше, воюємо від оборони зараз. І щоб такі люди стояли пліч-о-пліч в окопах – маю я великі сумніви. Тому я думаю, що ці певні коригування мають ще зробити. І потім вже, ну, побачимо врешті-решт в кінцевому варіанті того документу, який будуть потім оприлюднювати і за який будуть голосувати. Друзі, пишіть в коментарях вашу думку щодо цієї ініціативи. Я нагадаю, що з нами був Сергій Гайдай, колишній очільник Луганської обласної військової адміністрації. Щиро вам дякую, пане Сергію. Друзі, з вас вподобайка, підписка на наш канал і до наступних зустрічей на Фабриці новин. Дякую вам, до побачення.